нас дуже-дуже низький рівень інвестицій. Власне кажучи, це головна причина, чому Україна так слабо росте. Ми часто дивимося на китайський досвід зростання за останніх 30 років 10% в середньому. Треба розуміти, що Китай інвестує 45% від ВВП. Це, можливо, трошки забагато, але нам би треба було б мати хоча б 35%. Ну, хоча б 30%. У нас зараз 15% інвестицій, 15-16. І там мене пані Шаповал поправить, якщо я там десь, може, на відсоток помилився. Ось, це дуже-дуже мало. І, відповідно, ці трансфери, які є від наших співгромадян назад в Україну, цікава думка міністра Супрун про те, щоб вважати їх інвестиціями. Там треба технічно подивитися, бо що з цього є допомога сім'ї, а що з цього справді могла бути інвестиція. Але я думаю, що тут головна перешкода пізніше є легкість ведення бізнесу в Україні, і вона є достатньо складна. Ми піднялися за останніх 4 роки стрімко з 125-го місця на, знову ж таки, 76-й, якщо я правильно пам'ятаю. Ну, це цього мало. Тобто, зважаючи на те, що у нас немає нафти, єдине, що у нас є, крім чорнозему, це активність, інноваційність, ініціативність українських людей. І українських, я говорю, як і в Україні, так і за межами України. Відповідно, що їм просто треба дати свободу робити бізнес. Це перше. Друге є, очевидно, залучення талантів. І ми це бачимо епізодично, як ми тільки що бачили з випадку з Міністерством охорони здоров'я. І коли ми це бачимо? Ми бачимо тоді, коли команди націлені на розвиток. Коли команди націлені на віджим, на те, що колега, якого ви тільки що в Київську школу економіки запрошували, Джеймс Робінсон, називає екстрактивна економіка, ну це і є віджим. То там не треба ніяких талантів глобальних, тому що, ну, крім Манафорта, напевно. Тому що тут в Україні, я думаю, що найкращий талант у світі, як це робити, і це доведено. Ось. Тобто для того, щоб, підсумовую, максимально використати той потенціал, який є в українців в Україні і за кордоном, потрібно полегшити ведення бізнесу, дерегулювати економіку, забезпечити, продовжувати. Між іншим, вітаємо Олексія Гончарука, якраз, який цим займається. Забезпечити конкуренцію, бо вона стимулює цю інноваційність. Між іншим, ви знаєте, що я закінчу там цим прикладом, який стався рівно тиждень тому, у Львові заклали IT-парк, 160 мільйонів доларів інвестиція, яка має бути. Ось. І це прекрасна робота, ну, можна сказати, експатів під керівництвом Олени Кошарної з Western AS Enterprise Fund і українців під керівництвом Степана Веселовського. І якщо, вибачте, якщо ви були долучені, я вас не назвав, то вибачте, напевно, там із вашою участю також.